Отже, 4 ракети було збито нашими силами ППО, і також 15 із 16 безпілотників було знищено над Україною вночі. Ось зараз маємо ці дані. Більше того, друзі, також від Київської обласної військової адміністрації зараз є інформація щодо наслідків ворожої атаки. Там повідомляють, що збили усі ворожі цілі на Київщині. В регіоні працювали сили ППО. Влучання в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Постраждалі відсутні. Оперативні зараз групи працюють на місцях падіння уламків, адже пошкоджено багатоквартирні будинки, вибито вікна на першому та другому поверсі. Також 2 АЗС пошкоджені, там також вибиті вікна, понівечені фасади, багатоповерхова будівля з офісними приміщеннями пошкоджена. Там також вибиті вікна, понівечені фасади, і вибуховою хвилиною ще було пошкоджено будинок лісника. Пожежі на місцях падіння уламків не зафіксовано. Зараз усі відповідні служби працюють на місцях. Так, ми бачили, сьогодні наша Юлічка Михових у Київській області знаходила вирву від падіння, відповідно, уламків. Ну, ми теж так обережно все показуємо, адже мають відпрацювати відповідні сили. Ну, і знову ж таки, кажуть, що ймовірно, ось ця балістика, яка летіла, то питання, можливо, це летіла якраз північно-корейська ракета КН-23, яка вже 3 рази десь застосовували до цього росіяни її на території України.